Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». В історії національно-визвольних змагань українського народу на початку 20-го сторіччя є багато постатей, суперечки навколо яких тривають і досі. Серед них Петро Болбочан, відомий військовий діяч, полковник армії УНР, переможець багатьох воєнних кампаній. Найвизначнішого отамана української армії будемо згадувати сьогодні разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук, лауреатом премії імені Івана Огієнка. Пані Ірино, вітаю. Вітаю. І декілька слів з біографії. Народився Петро Болбочан 5 жовтня 1883 року в селі Ярівка Чернівецької області. Син священика закінчив Кишинівську духовну семінарію, однак священиком не став. Не збулися плани Болбочана реалізувати кар'єру військового юриста. Після Чугуївського піхотного юнкерського училища Петро пішов на фронт у статусі офіцера 38-го Тобольського полку за участь у Першій світовій війні, нагороджений орденом за виявлену хоробрість. Отже, Петро Болбочан і його слова «Обов'язок перед Україною кличе мене до зброї». По суті, від цієї ж зброї він і загинув. Від зброї тих, кого він до влади привів. У цьому полягає найбільший трагізм його долі. Пані Наталю, події, які відбувалися тоді, в 17-му, 19-му, 21-му році, абсолютно екстраполюються на теперішню ситуацію. Ми, зрештою, отримаємо повторення історії, власне, через те, що не вміємо ці уроки засвоїти. І думаю, що значна частина українського суспільства взагалі вперше чує прізвище найвидатнішого полководця Петра Болбочана цього часу, поза як найбільшим його мілітарним капіталом було взяття Криму. Ця операція взяття Криму була надзвичайно успішна. Отримав він вказівку брати Крим від уряду УНР. І завдання було дуже глибоке – очистити Крим від більшовиків, повністю опанувати майно портів і врешті-решт утвердити там українську владу. 24 квітня це було здійснено. Але 27 квітня відбулися події зовсім іншого характеру. Те, пані Наталю, що, в принципі, весь час відбувається в нашій історії, коли ми свої перемоги обертаємо у жахливі поразки. Вказівка Болбочана була у тому, аби він скорше зайшов в Крим, ніж німці, як з німцями проводилися перемовини. Коли німці довідалися про те, що українці взяли Крим тріумфально, Євпаторію, Сімферополь і так далі, почалися несамовиті суперечки між німцями і корпусом Болбочана. Болбочан очолював Запорізький корпус. Щоб люди собі уявили, що таке Запорізький корпус, і це не звучало просто так відсторонено, мовляв, скільки там осіб. Нас тепер говорять про добровольчі батальйони, але насправді, якщо ми не будемо знати, скільки тих добровольців є в тих батальйонах, ми не можемо здогадуватися про їхню спроможність і силу. Так от, щоб українці собі уявили, що це таке Запорізький корпус, це насправді армія УНР складалася з трьох базових структурних одиниць воєнізованих. Це корпус січових стрільців, який очолював Євген Коновалець, це Запорізький корпус Болбочана і це очільник північної групи армії УНР Володимир Оскілко, про якого ми також знаємо дуже мало. Людина, яка намагалася вчинити переворот проти влади директорії, на жаль, цей переворот скінчився неуспішно для Оскілка, бо в мене складається таке враження, що Петлюра більшою мірою дбав про власну персону, ніж про захист української держави, і Петлюра більшою мірою змагався з правими силами в Україні, ніж з тою ордою, яка на Україну наступала. До речі, в цих формуваннях була найбільш зразкова дисципліна, а найбільш вони були дієздатними і найкраще виконували поставлені перед ними завдання. І ще я хочу додати, що Запорізький загон під командуванням Болбочана мав власний прапор полку свого, довкола тризуба був напис «З вірою твердою в конечну перемогу вперед за Україну». Окрім того, в них ще була своя полкова присяга. Блискуче. Бачите, ми часом абсолютизуємо сьогоднішні воєнні наші перемоги чи відступи, а насправді це все має дуже глибоку традицію і глибоке коріння. Стосовно традиції, запорожці не лише охороняли державний кордон, але й виховували населення, зокрема, коли звучав гімн України, вони змушували населення знімати головний
говору. Так, звичайно. Тому що це були люди ідеї, а не просто здобичники. Отже, дивіться, що таке Запорізький корпус? Найбоєздатніша військова одиниця. Це є 4 тисячі бійців. 4 тисячі бійців. 70-80% з яких ви слушно зауважили, це професійні офіцери. У мене складається таке враження, що, власне, цього панічно боявся Петлюра, який не був військовиком за фахом, а був журналістом. І, до речі, коли Болбочан відразу ж на зорі 17-го року, на зорі нашої незалежності намагався створити республіканський курінь, який би об'єднав передусім офіцерів, то він отримав незгоду від уряду УНР. І причому цей республіканський курінь дуже успішно продушив більшовицьке повстання на заводі «Арсенал». Але я повертаюся до Запорізького корпусу. Отже, 70-80% – це професійні офіцери, представники інтелігенції. Що таке представники інтелігенції? Це люди, одержимі духом. Так, січове стрілецтво – це також в основному інтелігентні люди. Це 16 піших сотень, це кінна сотня, це команда інших піших розвідників, це команда наколесників, саперна сотня, сотня зв'язкова з чотою кінних ординарців, це дві кулеметні сотні, одна бомбометна і запасна сотня. Але суть, пані Наталю, навіть не в тій кількості людей, які він мав, і не в структуруванні цього курення, а суть в тому, що він мав шалену харизму. Його дуже любили, його шалено поважали. Йому всі вірили, надзвичайно, бо знали, що він є зразком чесності і порядку. Та, зразком чесності і порядку. А тепер, пані Наталю, я заскочу у страшне майбутнє його і наше, і назву мотивацію, чому було вбито цього видатного полководця 28 червня 1919 року, і персональне розпорядження про вбивство Болбочана дав Петлюра. І коли я назву вам цю дуже інтимну мотивацію, я думаю, що у нашого слухача просто-напросто буде шок від цього. Тому що зазвичай у високій політиці людьми керують дуже особистісні взаємини. Тобто серед політиків комусь щось, в комусь може не сподобатися, і це стане підставою просто до страшного знищення людини. Так от, після того, коли знищили, розстріляли вже божевільного і абсолютно фізично знищеного Болбочана, тодішній очільник уряду Петлюри, Мартос його прізвище, дав відповідь на те, за що ж його вбили. Підстав не було жодних. От питаєте мене, чому розстріляли Болбочана? Уявіть собі панка, виголений, напудрений, надушений в лакированих чоботях чи нагаєм в руці. Та хіба ж це український старшина? Та це ж справжній реакціонер. Представляєте, то зовнішній вигляд гарно одягненого чоловіка, напарфумленого, у лакованих чоботах, він вживає форму лакіровані, так? Це реакціонер. Уявіть собі, що було б з нами, якби запанувала його реакція. Треба було розстріляти. Ну і розстріляли. Слухайте, пані Наталю, це говорять не більшовики. Очевидно, більшовики, йдучи ордою на Україну, мали в кого повчитися. Даруйте, що я заскочила наперед, але ми просто зачепили з вами тему його зовнішнього вигляду. А зовнішній вигляд – це дуже важливі речі, тому що, кажуть, одяг потрібний людині для того, щоб підкреслити її власну гідність. Людина, яка себе шанує, ніколи не вийде у непривабливому вигляді на публіку. Болбочан мав оцей неймовірний внутрішній шарм, ну, з огляду на виховання, яке він отримав. Він вийшов з духовного середовища, розумієте? Він був священичим сином. Священичим сином, вихований у патріотичній родині. Він, до речі, мріяв, здається, вступати у юридичну академію, але доля склалася абсолютно по-іншому. Тому я додам до вашого портрета, який ви дуже слушно зазначили, внутрішні штрихи. Він ніколи не підвищував голосу, нікого не розносив і не робив нікому нагани. Вистачало одного погляду Болбочана, щоб людина розуміла, чого він бажає і чи задоволений він чи ні. А ще глибше зацитую його портрет, який змалювали автори цієї прекрасної книжки, полковник Петро Болбочан «Трагедія українського державника», пани Сідак, Осташко і пані Вронська. Отже, який він був? Мав, певно, в своїх жилах домішок молдовської крови. Бо зовсім скидався більше на молдиванина чи навіть на француза, ніж на українця. Він був завжди у френчі та кашкеті англійського зразка. Переді мною все ще стояв цей стрункий полковник з французькою борідкою, що, приклавши долоню до
Дашка Кашкета пропускає перед собою курінь за куренем, сотню за сотнею 2-го Запорізького полку під час військового огляду. Будучи прибічником європейського вигляду української армії, Болбочан не перечив, коли його козаки і старшини під впливом національно-романтичних настроїв носили шапки з кольоровими шликами, а на поголеній голові лишали запорозького оселеця. Оця дань бароковій українській культурі. І стосовно цього є такий епізод історичний з перевіркою діяльності командувача Лівобережним фронтом армії УНР. Приїхав начальник генштабу Тютюник, і він звинуватив запорожців у тому, що вони на своїх кашкетах під тризубом не носили червоних стрічок, на що Болбочан різко заявив тому, щоб той сам зняв і негайно зі свого кашкета червону бинду, як емблему комунізму і поневолення вже значної частини України більшовицькими ордами. Абсолютно правильно, додам, червоний колір є емблема нашого ворога-большевика. А у нас є наш національний колір. Пам'ятаю, це те саме, що сьогодні би наших вояків змусили почепити собі десь там георгіївську стрічку. До речі, він був нагороджений георгіївською відзнакою Болбочан. Ну, він же ж служив у російській армії і отримав дуже класний вишкіл там. Тому він і міг належно поводити себе на полі битви. До речі, реакціонером називали Болбочана і більшовики старорежимним генералом і за голову обіцяли 50 тисяч рублів. Так, чого таке було несприйняття Болбочана в більшовицькому середовищі і в середовищі Петлюри? А середовище Петлюри – це соціалістичне середовище, це соціал-демократи і соціал-революціонери. І щоб наш шановний глядач відразу зрозумів, у якому світоглядовому полі існувала ця дивовижна постать Петро Болбочан, то я процитую абсолютно антипода до Болбочана, який долучився до вбивства його. Не своєї армії нам, соціалістам, демократам, треба, а знищення всяких постійних армій. Українська демократія повинна в цей час добре пильнувати. Увага! Увага, що каже цей чоловік. Українського мілітаризму не було і не повинно бути й надалі. Це сказав лідер Української соціал-демократичної робітничої партії, відомий писатель. Даруйте, що я вживаю це слово «писатель». Я тепер тих письменників, яких не шаную, називаю писателями. Це церковнослов'янський суфікс виказує усе моє несприйняття. Хоча згадую, пані Наталю, той період, коли для нас, молодих людей, студентів університету Франка, Петлюра, Винниченко, Грушевський відкривалися як винятково позитивні герої. Тобто для нас такі постаті, як Міхновський, Шемет, Липинський, Болбочан, не існували взагалі, розумієте? Тоді про них не говорили, вони навіть були невідомі? Абсолютно. Ну, їх стерли з нашої пам'яті. Їх вбили не тільки фізично, я маю на увазі в першу чергу Болбочана. Їх знищили у ментальному просторі українців. Ми абсолютно були без повної палітри українського політикуму того часу. Ми не уявляли собі, що тоді в 1917-21 році був такий потужний правий напрям. Той правий напрям, який був представлений самостійниками, це не тільки Міхновський, це і Шемет, був представлений монархістами Союзом хлібороб, який очолював Липинський, був представлений, зрештою, Скоропадським, про якого ми з вами говорили. Це все була дуже широка палітра політичного спектру українського суспільства. Натомість ми знали тільки про більшовиків, ані хорошеї, так? Вони принесли нам що там, рівність, свободу і братерство, фабрика робітникам, земля селянам. Але ми не знали, що існував оцей пласт політикуму, який змагався за 2С. Соборна, самостійна, українська держава. І це було основне вістря, з яким світоглядово йшов в українську політику і на фронт Петро Болбочан. Петро Болбочан наголошував, що армія жодною мірою не має бути політизована структура. Армія змагає за українську державу, вона захищає українську державу. Що в армії не має бути жодного політичного поділу. Це те, до чого змагав, скажімо, Винниченко і максимально намагався збільшовичити армію, що він і, звичайно, зробив. Тобто армія врешті-решт була збольшевичена і Україна зазнала страшної поразки. І ще, пані Наталю, хочу зацитувати унікальну думку Болбочана про те, якою насправді має бути українська держава і в чому полягала наша страшна помилка того часу і наша абсолютна помилка теперішня. Україна повинна червоніти перед всім світом за свій уряд, котрий очевидячки веде свою сторону
сторону, напевно, до погибелі. На одній нараді представників Полтавщини і Харківщини в Полтаві один з найавторитетніших представників українського громадянства сказав, звертаючись в бік есерів, а це була одна із провідних партій тоді, подивіться, що себе уявляють наші міністри. Як не кретин, то подлець. Як не кретин, то подлець. Так буде до тої пори, каже Болбочан, поки ви всі, громадянські представники, не скажете, я перший всього українець, а потім вже партійний діяч. Чи можна було тоді пані Наталю це побороти? Ні. Чи можна побороти це сьогодні? Він постійно критикував міністрів. Можливо, це і стало причиною його трагічного завершення? Так, пані Наталю. Перший його арешт. А може, ми би закінчили все-таки з кримським походом. Крим він взяв. Крим утверджувався як частина. Ви хотіли щось додати, так? Вже окрім Криму, до речі, його кампанія була успішною і по Харкову. Так, звичайно. Тепер щодо Криму. Уявіть собі, чому наші перемоги постійно обертаються в поразки. Ну, тому що нашому проводу ніколи не вистачає до кінця показати себе самостійниками. І коли німці почали вимагати від українців покинути Крим, звичайно, корпус Болбочана категорично виступав проти цього, тому що корпус Болбочана заплатив кров'ю за український Крим. І тут приходить депеша з уряду. Я зацитую ту депешу від українського уряду. Суть не лише в німцях. Український уряд рахує, чуєте, ще й форму, яку вживають, рахує. Тепер це груба стилістична помилка, так? До речі, мова Болбочана – це кандидатська дисертація для якоїсь людини, яка вміє горіти цією тематикою. Український уряд рахує Крим цілком самостійною державою. Якщо український уряд рахує Крим цілком самостійною державою, то корпус Болбочана має забратися з Криму. Болбочан змушений був покинути Крим. Можна собі уявити стан душі цього військовика, який змушений був скласти зброю перед тими, кого він завоював. Але таким чином завойовані позиції були залишені, проте завоювання Криму стало основним мілітарним капіталом Болбочана. Він був загально визнаний найпотужнішим військовиком свого часу. Крім того, як ми вже з вами зауважували, його страшенно любили офіцери, його страшенно любили солдати, тому що це людина, яка разом з ними ділила абсолютно все. Що було далі, пані Наталю? Далі його було призначено командиром лівобережної групи військ армії УНР. Північну групу військ армії УНР очолював Володимир Оскілко, можливо, ми колись про нього ще зробимо передачу, а Болбочанову випала доля лівобережної України, хоч родом він, як ми вже з вами говорили, із неповторної красивої Чернівеччини, так і з Хотинщини. До речі, мова зберігає оцей шарм цього краю українського. Він очолив цю групу військ і розумів, що Орда наступає, маючи колосальну силу. Болбочан звертався до Петлюри персонально з тим, аби Петлюра усвідомлював, з ким він має справу. Це війна з регулярними російськими військами. Це не якісь банди, як часом любив собі уявляти уряд, приблизно щось таке, як у нас зараз тепер хтось може говорити і називати це громадянським конфліктом. Ні, це регулярні війська, дуже потужні, російські наступають на українську силу. І Болбочан повідомляв про те, що йому потрібна підмога або зміна тактики оборони України. Спочатку він взяв Харків, але наступила ситуація, коли треба було відступати з однією єдиною метою, аби зберегти кістяк найпотужнішої зброєносної одиниці армії УНР. І що саме цікаве, Болбочан не міг розпочати воєнних дій проти червоних, оскільки директорія не оголошувала війни. В своїх телеграмах до Києва він неодноразово вимагав, щоб директорія все ж таки оголосила нарешті війну агресорам. Однак, визнавши факт війни, Винниченко звинуватив в інтервенції не Москву, а Болбочана, який намагався не допустити українсько-російського порозуміння. Неймовірно, правда? Угу. Це все абсолютно накладається на сьогоднішню ситуацію. В нас війна на Сході називається АТО. В нас суд відмовляється визнати Росію агресором. В нас юрба дає 12 балів на Євробаченні за представника Росії. Це на грані фолу. Тобто, ви знаєте, колись за років 50 будуть сидіти історики і досліджувати, як це взагалі могло бути. Але мені, напевно, я у цьому всьому абсолютно нічого дивного не бачу. Тому що Болбочан переживав абсолютно все.
все те саме, що зараз притомна частина українського суспільства, чи притомна частина українського політикуму, яка є абсолютно в меншості. До речі, я вам дуже дякую за ці надзвичайно важливі акценти. І ще один видатний діяч цього часу, суспільний діяч, бо від слова громадський діяч, в мене починається якесь нервове тіпання. Леся Українка свого часу громадських діячів назвала політичними партизанами і зверталася до них: перестаньте брехати людям. Якщо ви хочете стати політиками, то так і називайтеся політиками, не ховайтеся за громадськими організаціями, які живляться із партійних скарбниць. Так от, суспільний діяч. Один із суспільних діячів, Євген Чекаленко, дуже чітко означив, чому арештували Болбочана. Зверніть увагу, пані Наталю, коли його арештували? У день злуки. 22 січня 1919 році, коли дуже театралізовано на Софійському майдані було проголошено акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР на чолі з Петрушевичем і Української Народної Республіки. Як це все було гарно. Театр Садовського виступав, кінні вершники їздили, українці люблять грати у щось. Наскільки вони здатні цю гру перетворити в діяльність, історія показує, що ну, не завжди це вдається. Саме в той день, коли цей театр було розгорнуто на Софійській площі, було арештовано найкращого полковника, найкращого військовика, людину, яка своїм тілом заступала терени української держави від найстрашнішого ворога – Петра Болбочана. Це було 22 січня. Що про це сказав неповторний Євген Чекаленко, про якого ми також, мабуть, зробимо передачу? Це результат більшовицької інтриги, тобто арешт Болбочана. Це результат більшовицької інтриги або старшинської зависті. І тут, пані Наталю, ми з вами виходимо на оце страшне почуття, яке постійно руйнує нашу історичну долю. Не просто особистісні долі, а нашу історичну українську долю – зависть. Або старшинської зависті. Зависті, бо Болбочан придбав собі славу невтомного борця з більшовиками, з якими він без перериву воював цілий рік, і в подяку за це, а може якраз за це, тепер і арештували його. Причому він був заарештований, знаходився в готелі «Континенталь». І ніхто йому не пояснював причину, чому ж, власне, його заарештували. В сусідній кімнаті жив Петлюра. І він жодного разу не зайшов і не пояснив Болбочану, що ж зрештою сталося. Найцікавіше, в сусідній кімнаті, в готелі, жив Петлюра. Болбочан найрізноманітнішими методами намагався зустрітися з Петлюрою і пояснити йому, що нам загрожує катастрофа, армія не здатна стримувати ворога. Ви так абстрагуйтеся від своїх внутрішніх інтриг, ви взагалі-то шукайте ворога не тут, всередині. Розумієте, уся його, ну не проблема, а величність, полягала в тому, що він не мовчав. Його сучасники казали, якби він собі тихенько там в тій кімнаті в готелі «Континенталь» посидів, покурив собі люльку чи ще там щось поробив, можливо, його би і забули. Його усунули, так, тому що він був надто харизматична постать. А Петлюра вирішив, що він собою заступив цілу Україну і весь військовий провід. Врешті потім Болбочана було відправлено до Станіславова, так тоді називався Івано-Франківськ. Чи думав тоді Болбочан, що його переїзд до Західної України, Західноукраїнської Народної Республіки, стане поштовхом до найстрашнішого вироку для нього? Напевно, ні. Але тоді в Івано-Франківську чи в Станіславові він зустрічався з представниками усіх правих сил. Мріяв про зустріч з ним, і пригадуєте, ми про це говорили, Микола Міхновський, і він всі надії, Микола Міхновський, покладав на Болбочана, що Болбочан очолить військо, і цю соціалістичну отруту, яка тоді повністю залила український провід, буде знищено. Але по дорозі Міхновський захворів на тиф, а що сталося з Болбочаном, це ми вже тепер бачимо. Тобто стосунки між правими силами тоді налагоджувалися. І звісно, що праві сили ставили тоді на Болбочана. Навіть йшлося про те, щоб Болбочану довірити керівництво Української Галицької армії. Треба до слова сказати, що розвідка Петлюри працювала перфектно. Якби наша розвідка працювала так, як працювала контррозвідка Петлюри, потім, коли Болбочанові організували допит, то слідчі, які його допитували, насправді блискуче володіли всією інформацією, яку Болбочан у стані психічного знесилення і стресу виказував. Вони все знали, про що говорили, з ким, яке завдання ставили. Але, пані Наталю, ніколи не ставилося завдання перевороту і забирання влади Петлюри.
Праві сили ніколи до цього не змагали. Праві сили в ту пору завжди пропонували свої послуги. Це те саме, що відбувається зараз. Тому що праві сили розуміли, що будь-які радикальні рухи всередині країни – це прихід більшовика на наші терени. До речі, тут ми мусимо згадати переворот, який стався Скоропадського, так? Тому що Болбочана довго вмовляли підтримати уряд Скоропадського. Звичайно, що Болбочан не сприймав Скоропадського як персону, абсолютно, ну тому що це людина була малоросійських поглядів. Він більше вболівав за Україну. Так, але Болбочану імпонувала монархічна форма правління. Це йому пропонували. Це йому імпонувало. І він погодився підтримати переворот і привести до влади гетьмана Скоропадського з єдиною умовою, що буде збережено повністю управління. Державне управління, державний апарат, і в жодному випадку не буде жодних домовленостей з більшовиками. Тоді, коли за спиною Болбочана, звичайно, ці домовленості тривали, і організовував ці домовленості Винниченко. І Винниченко домовлявся з більшовиками, що більшовики підтримують повстання проти Скоропадського в обмін на проголошення робітничо-селянської влади і на легалізацію комуністичної партії, бо комуністична партія – це соціал-демократична партія, яка потім логічно цю партію перейшла. Тобто ви розумієте, яка божевільна боротьба тоді тривала. Те саме, в принципі, що зараз. Де ми також не знаємо правдивої суті мінських домовленостей. Ми не знаємо таємних протоколів, абсолютно. Ми тільки знаємо, що абсолютно весь світ хоче узаконити владу Путіна на цій частині країни. А якщо вона буде узаконена на цій частині країни, вона буде як ракова пухлина цілої частини. До речі, Болбочан, коли сидів під арештом ще у Києві, написав листа, в якому вимагає для себе свободи, я її заслужив. Так буде до тої пори, поки всі ви, громадянські представники, не скажете, я перше всього українець, а потім вже партійний діяч. Ви мусите мене реабілітувати. Це виявляється питанням честі вашої. Відповіді на свої листи Болбочан так і не дочекався. Абсолютно. Чи реабілітований він нині? Ще один нюанс, пані Наталю. Я хочу, щоб наш шановний слухач відчув несамовиту драму приведення до влади Скоропадського. Чому все-таки вирішили УНР, Центральну Раду разом із абсолютно нікчемним політиком Грушевським забрати і привести до влади Скоропадського? Найкраще про це пише геніальний і неперевершений Маланюк, який воював полковником в армії УНР. Ось що він каже. Якою голготою був цей час для кожного українця? Знати, що всякий вибух в Україні, всяка спроба повстання негайно приведе на Україну більшовиків, а це було ясно для кожного військовика, і в той же час вже не ставало сил терпіти далі щоденні образи, щоденне опльовування і гвалтування всього святого для українця на Україні. Це я особливо адресую тим, які вважають себе прихильниками Скоропадського. То нехай читають джерела. На своїй рідній землі кожен притомний українець здавав собі справу з цілої пекельної ризикованості так званого тоді повстання проти гетьмана. Це було вже балансування не на вістрі ножа, а лише бритви. Зверніть увагу, яка класна синтаксична конструкція. Не на вістрі ножа, лише бритви. Ми б тут ще щось додавали. Ми б казали не на вістрі ножа, а на вістрі бритви. В нього лише оцей удар, лише бритви. Але й не повстати, дедалі було для такого українця психічною, а то і фізичною неможливістю. Тобто тепер в контексті тих слів нам зрозуміло, чому Болбочан підтримав це повстання, розуміючи, що Скоропадський – це безнадійна річ. Тому цілком логічно Скоропадський потім підписався під федерацією з Росією. Але разом з тим Болбочан розумів, що і Петлюра заграє з більшовиками, що соціалістичний уряд ніколи Україні не дасть української ідеї і української сили. І тому Болбочан в одному із своїх коментарів казав, що до того часу, поки, зауважував, до уряду мають прийти нові практичні будівничі, бо соціалісти до кінця свого життя будуть співати по-старому. Боже, вони і в нас далі співають по-старому, очолюють найвищі посади. Для них, не забувайте, ріднішим братом скорше усього є Ленін чи Раковський, ніж ми, борці за незалежність держави. Скажіть, будь ласка, чи людина з такими поглядами могла зреалізувати себе в часи Петлюри, в часи Грушевського, в часи Винниченка, в часи повної маніпуляції свідомістю, безглуздим гаслом «Земля селянам, а фабрика заводам»? До речі, ті ж самі соціалісти-міністри бачили в Болбочанові майбутнього Бонапарта, нового гетьмана, який зупинить їхні дикі соціалістичні експерименти. Тому така ненависть і нелюбов.
блискуче, але ми, пані Наталю, з вами задали про його перший арешт. Той перший арешт, який стався в дуже знакову подію для нашої держави. Нехай вибачать слухачі, можливо, мою різкість в трактуванні того, що відбувалося на Софійській площі, але ми реально дуже багато, ми надто театралізовані і меншою мірою діяльні. Другий арешт Болбочана мав під собою ще дивовижнішу підставу. Отже, коли Болбочана було усунено з посади керівника Запорізьким корпусом одного із полків, так, і він чекав на суд, чекав Івано-Франківську, і сказав, беріть мене, судіть мене, ну я хочу, щоб ви мені виставили звинувачення. Що би на його місці робив слабкий чоловік? Та тихенько сидів би у Франківську, домовлявся про щось з Петрушевичем і далі би собі воював вже у складі Української Галицької армії, наприклад. Так? Тому що Петрушевич, звісно, що йому симпатизував, як і інші західноукраїнські діячі. Але, звісно, він того не робив. Це була вдача надзвичайно імпульсивна, самодостатня і сильна. Тому, пані Наталю, для того, щоб начебто, так, робимо висновок з того, що знаємо про цей період, щоб в армії не було розбрату, щоб була дисципліна, було запроваджено посаду так званих державних інспекторів. І ці державні інспектори, які діяли у воєнізованих структурах, наділялися неймовірними повноваженнями призначати керівників військових, скасовувати ці призначення, не доповідаючи про це навіть головнокомандувачу, якщо цього вимагав критичний момент. Ну, а на полі бою критичних моментів більше, ніж будь-де інде. І ось знаходиться людина на прізвище Гришко, якого призначають державним інспектором. І, звісно, цей державний інспектор, знаючи, як люблять Болбочана, знаючи, як українці зараз катастрофічно програють на фронті, що цей лівий фронт треба лівобережний фронт треба тримати, призначає з огляду на положення, яким він керується, це доведено, призначає Болбочана на ту саму посаду, з якої його знято. Що мав робити Болбочан? Коли йому кажуть, що його призначають. До речі, перед тим Петлюра начебто забувши, чого його арештовує, пропонує йому їхати до Італії і формувати там корпус вояків з українських полонених. Тобто фактично чоловік був прощенний. Ну, повна анархія, розумієте, абсолютний алогізм. Це просто не вкладається в голову, скільки там того всього безглуздя. І ось Болбочан приїжджає у свій корпус. Складається таке враження, що Петлюра і його оточні тільки чекали, щоб Болбочан зробив цей крок, щоб звинуватити його в чому? Щоб знайти звинувачення. Так, щоб знайти звинувачення в захопленні влади. Угу. Смертна кара і за рішенням військово-польового суду Болбочан суд звинуватив його в невиконанні наказу, незаконному захопленні командування корпусом та участі в широкомасштабній змові з метою державного перевороту. Отже, герой багатьох воєнних кампаній став першою єдиною особою, яку розстріляли за рішенням військового суду армії УНР. Безпосереднє формулювання за злочини захоплення влади, посади командуючого Запорізькою групою і дезорганізацію військового фронту під час щасливого наступу, формулювання яке? Щасливого наступу проти ворога. Засідання почалося об 11 годині 15 хвилин, а закінчилося в 20 годині 20 хвилин. Найстрашніше, хто судив, пані Наталю? А судді хто? Це те саме, що сьогодні. А знаєте, хто судили? Судили стрільці з охорони головного отамана Петлюри. Вони прийшли на суд з готовим рішенням. Хто був ще членом суду? Агенти штабової сотні. Прокурором виступив державний літератор Петро Певний. Цікаво, хто із літературознавців знає такого літератора, який був прокурором на суді з Болбочана? А оборонцем це взагалі фінал. Було призначено якогось козака. Цей козак хоч і мав освіту, але він ні слова не висловив в оборону Болбочана. І що саме цікаве, що розстрілювали двічі знищений, двічі його виводили на розстріл, стріляли сліпими патронами, і нарешті ігри закінчилися. В ніч на 29 червня 1919 року на станції Балин, що коло Кам'янця Подільського, стався фатальний вирок. Але що саме цікаво, білогвардійці вийшли виконувати наказ стріляти, виконувати наказ стріляти на команду вогонь. Стрільці піднесли рушниці свої, але випалу не сталося. Другий раз було скомандовано вогонь, знову піднесли рушниці і знову жодного пострілу. Тоді підійшов начальник охорони Чеботарьов, добув нагана і двічі вистрілив Болбочану у голову. До речі, він не Чеботарьов, це його вже зросіщили прізвище, це Чеботарів.
Ну, бо якщо б він був росіянин, то б він був сапожником, розумієте? Він був керівником контррозвідки Петлюри, і йому було дано завдання здійснити цей вирок. Я прочитаю, як це відбулося. Отже, півчоти стрільців з охорони якби двічі відмовлялися розстрілювати. І от тоді розлючений начальник охорони на прізвище Чеботарів, соціал-демократ-марксист, увага, це дуже важливо знати. Він був соціал-демократом-марксистом, добув нагана і двічі вистрелив полковникові Болбочану в голову, потім вхопив агонізуючого за комір і поволік, копаючи ногами до ями. Кажуть, пес Болбочана вив так, що неможливо було тому псові дати рану. Кажуть, що намагалися організувати викрадення Болбочана. Але коли з перших рук дізналися, в якому стані Болбочан, не було кого викрадати вже. Він був психічно хворий, тобто його довели до божевілля, пані Наталю. Коли він 9 червня, в день проголошення Петрушевича диктатором Галичини, а від цього Петлюра дістав параліч, бо він відразу подумав, що це сепаратизм і посягання на його владу, і ці події пов'язані, Петрушевич диктатор, так, і арешт Болбочана, пані Наталю, найстрашніше, що 12 червня було організовано другий допит Болбочана, коли вже було винесено вирок. Вирок відповідно до кримінального військового статуту Російської імперії. Розстріляти. Благання йшли масово до Петлюри, щоб він цього не робив. Особливо зверталися старшини, звертався Андрій Мельник, звертався Євген Коновалець, щоб цього не робили. Чоловікові як пороблено було забрати конкурента. І він цього конкурента забрав. Навіть такою ціною. Навіть такою страшною ціною. До речі, інші в'язні приспокійно сиділи у вагонах, тому що тюрмою тоді називався вагон. Та тому що тоді казали, під вагоном територія, у вагоні директорія. Держави ж не було. Київ втратили, Вінницю втратили, Житомир втратили, лишилося 5 українського Поділля. Це все чинилося на Хмельниччині. Це один із допитів його відбувався, власне, в містечку Чорний Острів. До речі, пані Наталю, на тому всьому це не скінчилося. Вони ще й нещадно тероризували дружину Петра Болбочана, конфіскували усе майно, забрали у неї все до копійки, залишили їй, було 28 років, залишили її без жодних засобів до існування. А йому було 35, коли А йому було 35, у нього залишилася маленька донечка. Він на колінах благав залишити йому життя. Він казав, я готовий на найрізноманітніші форми остракізму. Я готовий стати найпростішим козаком. Але дайте мені шанс жити. Врахуйте те, що я робив для української незалежної держави. Пані Наталю, нема страшніших пострілів, ніж коли українець стріляє в українця. Сьогодні ми платимо за ці страшні помилки. Ми платимо за глорифікацію Петлюри. Ми платимо за глорифікацію Грушевського і Винниченка. Тоді тих абсолютно паралітичних політиків, які просто віддали Україну у пащу ворога, які сьогодні також у стані війни з нами. Пані Ірина, ну будемо вважати, що ми сьогодні реабілітували добре героїчне ім'я Петра Болбочана. Я дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з Іриною Фаріон. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.